Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і сил все наповняєш, скарбинів життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, завітає сили немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. До Богородиці загалом нині приїжджі річні смирень. Падів у покаянні, взиваючи з глибини душе мої. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, просимо Твої говорити ми недостойні, бо коли б Ти не престояла благаючи, хто б нас врятував від сіки бід, тож не охорони нас нині вільними. Не відступимо від Тебе, владичице, Твоїм воробів спасаєш завжди від усякої біди. Єдина благословена. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Пом'яну ім'я Твоє. Спогляні, прихили вухо Твоє, пом'яну ім'я Твоє, у всякім роді роді. Господеві помолімся, Господи, помилуй. Бо Ти, святий си, Боже наш, і Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
хваліте Бога святині Його, хваліте у твердині сили Його. Усе, що живе, щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога, молимо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість просі, вислухаємо святого Євангелія, мир усім. І духові Твоє, Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Ті дні вставши, Марія пустила швидко в дорогу гірського околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона твого! Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос того привітання золунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулось з моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радів Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній святе його ім'я. Марія пробула Єлисавети місяців зо три, потім повернулася додому свого. Слава тобі, Господи, слава тобі. Пресвята Діва Марія Богородице, примилосердна, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Христа Бога нашого, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати предвічної любові, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Божої благодаті, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво непорочно зачата, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво від херувимів світліша, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво від серафимів славніша, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія голубко неосквернена, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія запашна квітко дівиства, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія добра вихователько дів, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія покрови світу ширше від облаків, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас.
спаси нас. Марія, заступниця перед справедливим судею, радуйся і спасити, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спасити, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, прибіжище грішників, радуйся і спасити, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, посередниця, що не покинула нас після свого спіння, радуйся і спасити, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спасити, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молися, благая, за тих, що прибігають з вірою, відмовні твій покров, бо інше отримало порятунку перед Богом, бідок і скорботами річні нема. Обтяжені ріками незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до тебе припадаємо, і збави до всяких негод рабів твоїх. Ум'яну ім'я Твоє у всяким роді, заступнися, і годуючи кормителька, скитальці потіка, бурями на них пристань, хворих посіщення, немічних по крові заступниця, вже старости Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам твоїм. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє. Радуйся, пречистая Діво, радуйся, ці низькі три царя Христа, радуйся, зростивши розум та істинне, радуйся, двері небесна і неопалима купино. Всемірне світло, радуйся всіх радосте, радуйся вірний спасення, радуйся заступниця всіх християн і прибіжище владичице. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господь.
наше світильниче золотий. Радуйся, слава православниця чесна, радуйся, Марія, мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота. Радуйся всіх упованням. З умилінням усі голови преклонивши Господу, помолімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице моя преблага, надія моя Богородице, захист рід іноземців пристановивши засмучений радости скривджений покровителько. Глянь на мою нужду і на мої гори, поможи мені немічному, провадь мене недосвідченого. Ти ж бо мої гори знаєш, розвій його, якщо бажаєш. Бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадиці, крім Тебе, о Божа Мати. Бо Ти охорониш нас і захистиш по всі віки. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішний і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, всякої болісні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я здоволіття, промовмо всі скоро вислухай і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, що зберегтися місто селам нашим, святим обителям, країні, село від голоду, загибелі, землетрусу, потопоградуванню, меча, нападу, чужинці, міжусобної брані. І що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь свій гнів, що наступає на нас, і збавив нас від належної своєї погрози та помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Щоб Господь Бог вислухав голос моління наш грішний і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко. І милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбний Бог, єси Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрість, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні, амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами причистої своєї матері, преподобний богоносний отців наші, всі святі і блажені українського народу, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбе. Отець Десигюр. Пекло. Вступ. Сталося це у 1837 році. Двоє молодих підпоручників, що недавно закінчили військову школу у Сен-Клер, відвідуючи історико-архітектурні пам'ятки Парижа, заглянули до храму Небовзяття Пресвятої Богородиці, щоб подивитися на образи та скульптури цієї чудової святині. Проте їм навіть не спадало на думку помолитися. Біля однієї сповідальниці вони помітили молодого священника, який молився перед найсвятішими тайнами. «Подивись тільки на цього священника», – сказав один з підпоручників. «Він наче когось чекає». «Може тебе?» – відповів той з посмішкою. «Мене? Чого б це?» «Хто знає, може, щоб тебе висповідати?» «Висповідати? А чому й ні?» «Б'ємся об заклад, що я піду». «Що? Ти? Ти будеш сповідатися?» Підвівши плечі, той вибухнув сміхом. «А на що ставимо?» – рішуче і разом з тим глузливо відповів його товариш. «Ставимо на добрий обід з пляшкою шампанського». «Гаразд, обід і шампанське. Хоч я й так не вірю, що ти ввійдеш до сповідальниці». Щойно він це сказав, як його товариш підійшов до священника і сказав йому щось на вухо. Священник відразу ж підвівся і увійшов до сповідальниці. А підпоручник, що удавав себе розкаяного грішника, з тріумфом глянув на свого товариша і став навколішки, наче до сповіді. «Що це йому вдарило в голову?» – буркнув другий і сів, чекаючи, чим це закінчиться. Так він чекав 5, 10, 15 хвилин. «Та що ж він там робить?» Втрачаючи терпіння, але з цікавістю роздумував молодий поручник. Про що можна скільки говорити? Нарешті сповідальниця відчинилась. Обличчя священника було поважним. Він перехрестив офіцера і увійшов до захристії. Підпоручник також підвівся, погладжуючи свою бороду. Із заклопотаною міною він подав знак своєму приятелеві, аби той з ним вийшов з храму. «Що з тобою?» – спитав його товариш. «Знаєш, ти більше 20 хвилин провів разом з тим священником. Присягаюся, я вже подумав, що ти із сповідальниці втік. Та все ж, я виграв обід. Хочеш, ми сьогодні вже підемо?» «Ні», – відповів той без настрою. «Сьогодні не хочу. Побачимось іншим разом. У мене справи, мушу попрощатися з тобою». І, потиснувши приятелеві руку, сумним обличчям похапцем покинув його. «Що ж сталося?» Коли священник відкрив решітку сповідальниці, з тону військового одразу зрозумів, що душа офіцера не готова до сповіді. Зухвальство підпоручника не мало меж. Що там релігія, що там сповідь, сміх та й годі. «Послухайте мене», – делікатно перебив його священник. «Бачу, ви навіть не думаєте про сповідь. Отож облишмо це. І якщо дозволите, трохи собі поговоримо. Я дуже поважаю військових. А ви виглядаєте на доброго і милого хлопця. Яке у вас звання?» «Підпоручник, я саме закінчив Сен-Клер». «Підпоручник, а довго ним будете?» «Не знаю, 2, 3, може 4 роки». «А потім?» «А потім? Потім отримаю поручника». «А потім?» «А потім буду капітаном». «Капітаном? А в якому віці можна отримати капітана?» «Якщо все піде гладко», – з посмішкою відповів підпоручник. «В 28, 29 років можуть стати капітаном». «А потім?» «О, капітаном треба відслужити чимало. Далі отримаю майора, потім підполковника і нарешті полковника».
Отже, бачу, у 40 чи 42 роки дослужитися до полковника. Ну, а далі? Далі? Далі буду генералом, потім генералом дивізії. А там залишиться тільки булава маршала. Але мої амбіції не сягають аж так далеко. Нехай так. А чи збираєтесь одружитися? Звичайно, я тільки буду офіцером. Добре. Отже, одружившись, будете офіцером, генералом, а хто знає, може і маршалом. А що далі? Не припиняв допитуватися священик. Що далі? Далі, відповів військовий, я не знаю, що буде далі. Дивно, голос священика став суворішим. Дивно, ви знаєте все, що станеться до того часу, але не знаєте, що буде потім. А я знаю, і зараз вам розповім. Потім, добродію, ви помрете, і після смерті постанете перед Господом. А якщо не зречетеся свого теперішнього життя, будете прокляті і горітимете у пеклі. Ось що буде потім. Наш герой, втомлений і переляканий таким кінцем, хотів вже утікати. «Ще хвилинку», – попросив священик. «Ще одне хочу вам сказати. Ви людина честі, чи не так? Я також людина честі. Ви тяжко мене образили». Отже, винні мені вибачення. Я звертаюся до вашої честі. Відпокутування буде дуже простим. Дайте слово, що впродовж тижня, кожного вечора, перед тим, як лягати спати, станете навколішки і голосно промовите ці слова. Прийде час, і я помру, але мені байдуже. Після смерті піду на суд, але мені байдуже. Буду засуджений на прокляття, мені теж байдуже. Піду до пекла у вічний вогонь, і це мені байдуже. Оце й усе. Але дайте мені слово честі, що ви це зробите. Молодий військовий, виснажений від такої розмови, бажаючи якнайшвидше вийти з цього важкого становища, пообіцяв виконати покуту. І так священник тепло з ним попрощався, говорячи: «Нема потреби запевняти вас, мій друже, що усе, що ви зробили, щирим серцем вам прощаю. Але якщо я буду вам потрібен, ви завжди знайдете мене тут. Прошу тільки, не забудьте про дане мені слово». Після цього вони розійшлися. У цей день підпоручник обідав один. Він був сам не свій, а ввечері, коли збирався лягати спати, дещо завагався. Але дане слово треба було дотримати. Отже, почав: «Я помру, піду на суд, може піду у пекло». Та йому бракувало відваги додати: «Але мені байдуже». Так промайнуло декілька днів. Ця покута безперервно лунала його в голові. Бо насправді він був, як більшість його ровесників, радше збаламучений і злом, аніж злим. Не пройшло тижня, як він цього разу вже сам прийшов до храму, щоб як слід висповідатися, і вийшов із сповідальниці зі сльозами на очах. Відтоді, як мені розповідали, він став добрим і ревним християнином. Дорогий читачу, хіба не жахливий образ пекла разом з Божою ласкою стали джерелом цієї переміни? Те, що пекло вчинили зі свідомістю молодого військового, може звершити і з твоєю. Тобі слід лише над цим замислитися. Варто задуматись над тим, що таке пекло. Це дуже важлива і, безперечно, жахлива реалія, що нав'язується кожному з нас. До пекла може потрапити кожен, а особливо той, хто не хоче у це повірити. Отже, якщо дозволиш, то разом почнемо досліджувати ці два питання. Чи дійсно існує пекло? Яке воно? З твого боку очікую лише на добру волю і готовність до пізнання правди.